Дмитро, вітаю вас. За останню інформацію від Наталії Мостовських, директорки департаменту міського господарства Одеської міської ради, ми почули приблизно 800 дерев і гілок. За останні три снігові дні повалено в Одесі. Є випадки пошкодженого майна, будівель, автівок. Чи можливо отримати в такому випадку компенсацію взагалі? Звісно, можливо. Якщо особі причинено шкоду його майну, то воно може отримати компенсацію. Ну, зокрема, тут мова йде про об'єкти благоустрою, бо дерева відносяться до об'єктів благоустрою. Відповідно, якщо майно пошкоджено таким об'єктом, то до балансоутримувача цього об'єкта можна звернутися з вимогою по компенсацію шкоди, звернутися до суду. Таким чином можна отримати, власне, і компенсацію шкоди. Проте для цього слід зробити певний алгоритм дій, щоб закріпитися необхідними доказами. До речі, до алгоритму ми зараз перейдемо, тому що у нас маємо приклад з десятки таких випадків. Одеситка, громадська діячка Вікторія Корпусова, 27 січня, оприлюднено, давайте переглянемо знімки, у себе на Фейсбуці допис зі своєю пошкодженою автівкою. Пропоную послухати її коментар. Мы узнали о повреждении с чата дома, вот, потому что машина стояла на придомовой территории, на паркоместо, и вот от тополя отпала ветка и нанесла такой ущерб. То есть погнута крыша, выбито заднее стекло, ущерб оценили, там, я не помню, в 9 тысяч, кажется, как бы надо будет делать. Нигде ничего не подавали, потому что весь алгоритм действий мы знаем, нам юристы подсказали. Это очень тяжело доказывать в нашей стране, и на это надо очень тратить моральные силы, на которые наша семья не готова. Мы не фиксировали, полицию не вызывали. Ну, то есть мы пошли простым путем заработать деньги и сделать самим машину. Отже, Дмитро, який алгоритм дій, наприклад, от в такому випадку? Ну, на жаль, розповсюджена думка, проте кожен обирає той чи інший шлях. Але якщо ми хочемо формувати якесь громадянське суспільство, де органи місцевого самоврядування, комунальні підприємства розуміють свою відповідальність, то слід добиватися компенсації. Що для цього зробити? Перше, звісно, викликати поліцію. Поліція має приїхати, скласти протокол або акт в залежності від ситуації і зафіксувати таким чином факт події, що сталося. Друге – це відео-фотофіксація максимально. Наступне – треба встановити розмір збитку. Для цього треба звернутися до експертної організації. І експертна організація вже порахує, який, власне, збиток було надано і яку суму можна компенсувати. А хто може виступати експертною організацією? Спеціальні сертифіковані експерти. Вони мають підтвердити свої повноваження і, відповідно, надати такий звіт про оцінку. Наступний крок – це визначити, а хто саме винен. Винен той, хто є балансоутримувачем цього об'єкту, цього конкретного дерева. Якщо дерево знаходиться на комунальній землі, територіальна громада. Якщо дерево знаходиться на якійсь приватній ділянці земельній, то, відповідно, цей власник цієї земельної ділянки. Наше законодавство, воно зобов'язує балансоутримувачем доглядати за об'єктами благоустрою, за деревами, зокрема. Якщо цей нагляд не здійснюється, то можливі ось такі випадки, коли майно псується. І, відповідно, такі випадки слід нести відповідальність. Далі ми, коли зібрали усі ці докази, визначили, хто балансоутримувач ділянки і, відповідно, балансоутримувач об'єкту благоустрою, ми звертаємося до суду. І вже в судовому порядку треба відстоювати свою позицію для того, щоб отримати компенсацію. От повернемося до одного з пунктів алгоритму. Ви сказали визначити, хто, по суті, відповідальний за той чи інший об'єкт. Де це можна дізнатися? Треба звернутися до, ну, відповідно, ми можемо подивитися, на якій ділянці знаходиться об'єкт через кадастрову карту, або звернутися до комунальних підприємств, або звернутися із запитом до Одеської міської ради. До речі, дуже цікава така історія, що колись, до 2019 року, в нас, якщо об'єкт благоустрою дереву, наприклад, не було передано до балансу до КП, відповідного, наприклад, Мінзелентрест, то визначалася така правова колізія, коли було незрозуміло, а хто балансоутримувач. Ну, комунальна земля, але дерево не передано КП. І, відповідно, таким чином, нібито ніхто не винен. Проте в 2019 році Верховний суд поставив крапку в цій дискусії і встановив, що якщо дерево, що знаходиться на комунальній землі, не передано до комунального підприємства, то відповідальність за це дерево несе відповідна рада. Тобто, наприклад, у випадку Одеси це Одеська міська рада. Відповідно, ми визначилися з тим, хто винуват.
А по суті, от на вашій пам'яті є успішні кейси, і про які суми йде мова? Так, є і успішні кейси, і доволі такі відомі. І мені здається, що навіть в ЗМІ не так давно, у нас декілька місяців також були погодні умови такі, що причинили падіння дерев, і відповідно там людям вдалося отримати компенсацію. Компенсація залежить від шкоди, що була завдана, наприклад, транспортному засобу. Якщо це там 50, 60, 70 тисяч гривень, то це реально компенсувати. А чи довго був саме судовий розгляд цієї справи? На жаль, це так. Судові процеси, це в нас місцеві суди, вони дуже перегружені і, відповідно, вони тривають доволі довго. Це може бути півроку, може рік, може півтора року. Але ще після першої інстанції ще є апеляція, і це також займає якийсь час. Тому, якщо ви вже вирішили відстоювати свої права, то треба чекати, що це буде приблизно там рік, півтора роки, два роки. А по суті, ці установи, на балансі яких ці дерев, вони ще й подають і апеляції в таких випадках. Звісно, так? Вони відповідачі по справі. Ну, це їх обов'язок, також їх служб відповідних, вони мають захищати і свої права в тому числі. Тут така справа, що по цій категорії справ особа, що відшкодовує шкоду, вона не зобов'язана доводити вину балансоутримувача. Він сам має захищатися і сам доводити, що він ні в чому не винен. І відповідно до цього і будується ця справа. Тому вони мають подавати і відзиви, і мають подавати апеляцію. Значить, Дмитро, перейдемо до тих випадків, де страждає людина і, власне, її здоров'я. От за даними Миколи Торчуна, це головний лікар Одеської міської клінічної лікарні номер 11, до них за останні два дні, станом 28 січня, дійшло 12 людей з травмами, саме пов'язаними з погодніми умовами. Це дві травми, пов'язані з падінням гілок, те, що ми вже обговорювали, і 10 через слизьке дорожнє покриття. Як бути в таких випадках, коли це вже здоров'я людини, власне? Тут так само можна збирати максимальну кількість доказів, що стосується лікування, ліків, догляду. І закумулювавши всі ці докази, що будуть підтверджувати матеріальний збиток, також можна звертатися до суду. В окремих випадках, коли завдано шкоду здоров'ю, також можна звертатися з заявами до правоохоронних органів для порушення кримінальної справи про ті чи інші тілесні ушкодження завдані. Може, вони і ненавмисно були завдані, проте такий факт мав місце, і з приводу цього можна порушити і кримінальні провадження в тому числі. Тобто бажано, якщо вже щось сталося, негайно звертатися саме до правоохоронних органів для фіксації. Звісно, у нас навіть є стаття Кримінального кодексу, що передбачає кримінальну відповідальність за нанесення шкоди майну, за псування майна. І відповідно, якщо воно навіть відбувається по необережності або по халатності, то це склад кримінального злочину. І треба обов'язково звертатися до правоохоронних органів. Я повторюся, тут не можна спускати ситуацію на гальмах, не можна просто кидати все так є, бо в нас тоді в місті, в країні нічого не зміниться. Коли комунальні служби, коли міська рада розуміє свою, що вона має нести відповідальність за такі випадки, то відповідно вона буде більш відповідальна відноситися до своїх обов'язків. От після цих трьох днів негоди, чи відомо вам вже якісь випадки, коли люди все ж таки звернулися? Можливо, до вас зверталися з допомогою вже? Я думаю, що вони ще не встигли оговтатися. Ну так, люди дзвонять, консультуються, що можна зробити. Проте, я думаю, що активна діяльність буде вже на наступному тижні, коли вони вже зрозуміють, що відбулося. Бо зараз просто жахіття. Ми їдемо по місту, там на автівках дерева, їх прямо там пиляють, з тих автівок прибирають. І я думаю, що люди ще не встигли оговтатися, зорієнтуватися. Я ще хотів би тут сказати, що тут є і обратна сторона медалі, про що слід сказати. Судова практика. У нас на сьогоднішній день ще невідомо, якось це сьогоднішнє лихо буде характеризуватися. І не завжди балансоутримувач об'єкту, він буде винний в цій ситуації, бо, можливо, погодні умови були такі, що їх передбачити і належним чином доглядати за тими деревами було просто неможливо. А як кваліфікувати ці погодні умови? Тобто, ось, наприклад, була судова практика. Я бачив судове рішення, коли якщо пориви вітру сягали від 15 до 24 метрів на секунду, то відповідно це було стихійне лихо, і передбачити його, і передбачити відповідний догляд за цими об'єктами, щоб вони не постраждали, було просто неможливо. І в результаті цього судового розгляду відповідальності балансоутримувач не поніс, бо він довів, що його вини в причиненні шкоди не було. Такі випадки також можливі, проте це практика,
слід звертатися, слід все одно відстоювати свої права та інтереси і, можливо, закріплятися додатковими якимись доказами для того, щоб довести свою позицію в суді. Я зрозуміла. Дякую вам за розмову, Дмитро. А я нагадаю, що до нас у студію завітав адвокат Дмитро Ткаченко.